Коли вийшло оновлення на гру Альфа 5, була задумка перебудувати ось це поселення з населенням 2600, щоб зробити тут центр міста з кам'яницями. На будівництво кам'яниць потрібно дуже багато каміння. На жаль, в збереженні був критичний баг в найкритичнішій будівлі – торгівельний склад. На мапі закінчилося каміння і єдиним джерелом був цей торгівельний склад. Щоб втілити свою задумку, ми розпочали спочатку. Вітаю вас, шановні глядачі, в 6-й серії забудування новенької мапи в грі Острів. По традиції дякую вам за таку кількість вподобайок і коментів, яку ви поставили під минулою серією. Ви просто неймовірні меценатам. Також дякую за те, що підтримуєте канал, і ми потихеньку розпочинаємо. Там ще був донатик. Теж дякую за те, що донатик прислали. Все прочитав? Дякую за підтримку. Що я хочу зробити? Дивіться, я спочатку хочу віддекорувати те, що ми збудували в минулій серії. Це одну хатку, другу хатку, третю хатку, четверту і ось цю п'яту хатку. Далі розповісти вам, що ж все ж таки було з цими вуглярками. А було, знаєте що, жінки різнороби тачками не користуються. Ось і все. Вони всю свою роботу роблять тільки в руках. Тому будьте дуже уважні, і якщо у вас щось не працює, якийсь ресурс кудись не доставляється, не транспортується, подивіться, скільки у вас шукають роботу чоловіків, ось так просто наведіть на поселення, скільки у вас там людей. Ось у мене наразі 10 жінок шукають роботу. Тобто, коли є робота різнороба, і там можна переносити все це в руках, вони підуть туди. Але якщо там заборонено перенос руками, вони туди не підуть. Їм все одно буде. Що там, як там. А в тачку, до речі, можуть вони набирати 200 одиниць. Я, до речі, випробував це. Зняв одного чоловіка, подивився. Він взяв в тачку, набрав 200 одиниць дрів і просто привіз їх в вуглярку. Все. Тобто виходило так, що ось ці були тачкарі постійно 20%, котрі в них мінімальне заповнення, вони типу, ні, ми брати не будемо. Там не було, цих чоловіків, щоб прості різнороби привезти. І ось так все і вийшло. Тому будьте уважні, якщо у вас щось не працює, натискайте, щоб вони приносили в руках, і жіночки прийдуть і все у вас зроблять. Все, пішов я декорувати, потім розкажу, що будемо будувати. Все, з декоруванням завершив. Зараз швиденько покажу, що зробив. Біля кожної хатки, котра ось тут була, бачите, зробив паркан, поставив лавицю, поставив дерево, трохи кущів, потім поставив ще цей, дзвіничка біля кожної. Далі ось тут ще поставив. Далі міська рада теж вирішив парканом її обнести, поставити саджанець, там я не пам'ятаю, що я смереко поставив. І просили каплицю, біля міської ради каплицю поставив, нехай вона буде. Все одно скоро 100 населення буде, вони каплицю цю будуть потребувати. Так, давайте тепер ще ось тут замовимо тачки, нехай будуть. Далі, ось тут ще такий невеликий скверик зробив. Тобто у нас тут смереки, лавиці, якщо вони захочуть, будуть приходити тут і відпочивати в цьому скверикі. Все, тут це наробили, тепер поїхали далі будувати. Дивіться, я хочу сади. Я завжди відтягував з цими садами, а зараз я хочу сади побудувати. Далі після садів я хочу ще корівник збудувати і збудувати свинарник. Так. F1. І давай зробимо зараз тут. Приєднаємо. Ага. Ось тут місцевість, де я зараз ставлю сад. Тут або ти будеш дуже жорстко тераформувати тим містком і вийде дуже, таке собі негарно буде. Тому я вирішив тут поставити цей сад, який буде вирощувати яблука, а яблука ми потім будемо продавати. Так, є. І ось так є. До речі, там було зауваження, це як його. Якщо жінки все ж таки не возять тачки, то виходить, що
в складах те, що я їх поставив і наказав, щоб вони в руках не робили нічого, то вони там для галочки. Насправді, зараз підемо все це діло виправимо, щоб вони хоч трохи там працювали. Так, є. Ага. Все, сад тут є. Зараз в склад зійду. Далі постачання. І працівник в руках. Якщо тут буде жіночка, вона, звісно, в руках піде все і зробить. Застосувати скрізь. Все. Ну і різнороби добре в руках, тому що жіночки різнороби можуть бути. Так, возів в мене поки немає, нехай вони не використовуються. Так, сад зробили, тепер мені потрібен корівник. Корівник я хочу десь біля води зробити. І хочу, щоб вони не на паровому полі випасалися, а випасалися на своєму полі. Яке від корівника, щоб вони швиденько це робили, а то може бути таке, що парове поле знаходитись буде тут, і вони будуть тягти цих корів аж сюди, не хочу. Так, тепер виробництво. Далі корівник. Дівчат у нас багато, нічого. Так. Ось тут. Повертаємо. Давай трохи швидкість другу зробимо. Якраз там буде будуватися. Це ставлю ось тут корівник. Біля корівника зразу ставлю великий оборіг, щоб там зберігалося сіно. Угу. Так, каплиця збудована. До речі, хочу зараз піти подивитися. Бач, тут нерівна поверхня, і вони якось не дуже хочуть будувати. Що, підрівняти чи трохи? Давай підрівняємо. Давай підрівняємо, зараз збереження зроблю, на всяк випадок, якщо мені не сподобається, як вони там підрівняли, таке теж може бути. Угу. Ні, мені багато не потрібно, мені ось так потрібно. Добре. І знести. Швиденько знести. І зараз поставимо. Так, великий оберіг. Він настільки великий, а ні, можна всунути, все добре. Все, ставимо. Є, це поставили, тепер нам потрібно ще цей, де вона? А, ось, вода, кладка. Так, щоб вони набирали воду, найважливіше, тепер треба піти зробити в криницях, заборонити, можна сказати, в криницях, щоб вони забрали його для виробництва. То я пам'ятаю, була в мене така справа, що води недостатньо і все, ти цієї води даєш їм, а води недостатньо. Тому робимо заборонити, щоб виробництво брало з цих криниць. Заборонити. Я забув, треба було зразу це зробити. Так, там є, ось тут ще. Для виробництва заборонити. Все, що побачив, зробив. Там є. Тепер поруч ще декілька хатинок. Угу. Повертаємо. Якраз буде ці хатинки без огородів якраз відноситися до цих. Господи, забув, що буде. До цього корівнику. До цього корівнику будуть відноситись. Бач, тут нерівна поверхня, я нічого не можу зробити. Ну, давай підрівняємо. Зберегти. Зараз на іншому збереженні збережусь. І трохи підрівняємо. Угу. Місток. Можеш місток мені зробити так, щоб я ось тут трошки зміг збудувати собі хатинок. Оце вже діло. Все, я думаю, буде файно. Ми їх потім зробимо. Тепер, останнє, що мені зараз потрібно зробити, це поставити сушарки. Я тут просканував все. Виходить, що ось в цьому тільки місці можна добре забудовувати. Ось тут на схилі майже нічого не зробиш. Нічого не зробиш. Він дуже такий крутий, тому не будується там нічого. А ось тут якраз можна поставити ці сушарки на сіно. Давай повернемо їх. Спробую поставити побільше. Нічого страшного, якщо їх буде більше. Так, 1. Давай сюди.
2. І ось так 3. 1, 2, 3. Це вірно. Ну, можна потім буде ще переставити. А ну, наскільки тут? Ага, ось тут краще поставити ще сушарку. Я все думав, або тут сушарки поставити, або поставити цей. Коротше, 6 поставлю. Буде достатньо сіно на все. Все є. Сушарки є. Тут лісонасадження і паркан зроблю для кладовища. Писали, що ти кладовище поставив прямо біля хат. В селі так немає. Є так в селі. В деяких селах є. Коли селище розростається, велетенське стає, і кладовище буває прям недалеко від хати через лісонасадження. Буває і таке. Тепер давайте, напевно, зразу заплануємо свинарник. Чому хочу свинарник зробити? До речі, зараз поясню. Мене, якщо чесно, задовбало, що постійно псується капуста. Постійно псується капуста. Якщо моркву вони хоч якось ще викупають, то постійно псується ця клята капуста. І де там той буряк? Ну і буряк вони викупають. Там, якщо я вірно пам'ятаю, буряк, моркву і капусту можна віддати якраз свиньям. Вірно? Вірно. І буде сало. Потім ще ставимо видобування солі, сало засолюємо, все. І у нас виходить, що ми перетворюємо капусту, буряк і моркву в сало. Засолене сало, яке зберігається набагато довше, і його, звісно, будуть споживати швидше. Там спочатку одного кнура і одну свиню купимо, нехай буде, і будемо потихеньку розводити. Хоча я подивився, по моїм статкам я можу зразу повністю купити, але мені не потрібно, щоб вони дуже багатецько споживали там їжі. Так, давай свинарник. Капець, я подивився, у мене там пусті хати. Тому мені потрібно зараз... Ось, бачиш, тут нічого не будується. Так, добре, давай тоді свинарник я ось тут зроблю, а ось тут у нас пасовище буде для корів. Будівництво сад завершено. Дуже добре, швидко ви будуєте, я навіть не встигаю за вами. Все, свинарник є. Поїхали тепер сюди. Наймаємо дівчат, звісно. Угу. Чоловіків заборонений. 2 дівчини. Вибираємо яблука і висаджуйте яблука. Все, тут є. Тут налаштували. Тепер залишилось тільки почекати, поки корівник зараз відбудується, і ми зразу будемо налаштовувати. Я не буду чекати, поки всі будівлі відбудуються, корівник тільки відбудується, і ми зразу його будемо налаштовувати. Поки йшло будівництво корівника, я подивився в селищі, що можна такого налаштувати, зробити, щоб краще працювало. Але вже майже все налаштовано і все працює відмінно. Те, що можна ще зробити, це сезонне керування налаштувати. Тоді ми звільнимо якусь певну кількість чоловіків, і це пришвидшить все логістику, котра в нас є в селищі. Напевно, це і зробимо зараз. Давайте почнемо, напевно, з налаштування корівника, а потім вже підемо сезонні роботи налаштовувати на деяких підприємствах. Це теслярна 100%. І можна буде на цьому ще налаштувати. На садах. Так, корівник. О, до речі, гонець з Балаклії прибув. А ну, секунду. Ага. Балаклія, там якраз коров і можна купити. Але зараз немає сенсу їх купувати, тому що в мене якби немає їжі для худоби, вони загинуть. Якщо вони ще воду зможуть якось набрати, то це і зовсім ні. Добре, тоді поки нічого не робимо. Працівники. Я хочу, щоб в мене тут працювали лише жінки. Сезонне налаштування я не буду нічого там чіпати. 4 жіночки. Далі йдемо в постачання. Працівник в руках, працівник тачкою, різнороб в руках, різнороб точкою і тачкар. Місткість 7000 максимально. Запас
А бач, тут максимально сильно запас може бути всього 400. Цікаво, як. Давай поставимо не 400, а 500. Давай тоді 500 поставимо. А води тоді вони нехай трохи більше зроблять. 2000 води нехай постійно тут буде. Хоча, а сенс, якби. Скільки на зимку потрібно буде води? Давай, нехай буде 4, а потім вже подивлюсь. Так, це ми зробили. Налаштували. А, межа поголів'я. Скільки мені потрібно наразі? Давай, напевно, поки обмежимо до 4. До 4 корів. Я 4 візьму, подивлюсь. Якщо я їх витягую, тоді збільшу кількість. Якщо ні, ну тоді вже будемо дивитися, як підналаштовувати далі. Так, тут ми завершили. Тепер поїхали до теслярні. Ну що, теслярі? Байдикуйте. Зараз я вас налаштую. Опції найму. Як би їх зробити? Що, 2 місяці працюють, 2 місяці не працюють. Може я зробити якось так? Давай зробимо, щоб вони березень, квітень не працювали, потім травень, червень працюють. Липень, серпень не працювали. І листопад, грудень не працювала. Ось так. Поза сезонами можна зробити. Та ні. Прийшли швиденько, відремонтували за 2 місяці, якщо там дуже багатецько нових робити, і 2 місяці нехай допомагають. Все, тут налаштували. Тобто ми звільнили, капець, там кладка відбудувалась, це відбудувалось. Серйозно, вже так швидко? Ага, все відбудувалось. Так, великий оберіг. Давай зразу опції нами подивимось. Тут все добре. Найм чоловіків. Далі постачання різнороб в руках, різнороб тачкари возом, будь ласка, якщо можна, зробіть. Так, тепер, кого я там ще хотів зробити? Теслярів зробили. А, сади, точно. Тепер яблука, сади. Ну, дівчата, що я вам можу сказати? Давайте, напевно, ви будете працювати тільки липень, серпень, вересень. Добре, ще жовтень, якщо довго будете збирати. А листопад, грудень, січень, лютий, березень, квітень, травень, червень ви не працюєте. Якось так. І можна зробити, щоб максимально було. 5 людей зразу прийшло, виконало роботу за 4 місяці і пішло. Ну добре, 4 нехай буде. Так, тут є. Тепер 2 роки ще будуть зростати ці дерева, поки з них будуть перші яблука. Ковалі. Ні, ковалів чіпати не будемо. Ковалів чіпати не будемо. Комори. Ну, я навіть не знаю. Ну вони працюють постійно, скуповують по домівкам. Працівник в руках, до речі, треба. Якраз, бачиш? І різнороб в руках. Все. Застосовано. Торгівельний склад. О! Ось ці хлопці в торгівельному складі, треба їх трохи підналаштувати. Вони бувають не працюють. Тому якось треба зробити через місяць, може. Як ми налаштували теслярів? Січень-лютий. Можна зробити, щоб березень, січень-лютий вони не працювали. Ось так, ось так. Теж, напевно, через 2 зробимо травень, квітень. Далі липень, серпень, вересень, там якраз жнива будуть, жовтень. Якраз дівчатам допоможуть і буде нормально. І, напевно, може нехай максимально зразу приходять. 4 людини нехай максимально приходять, попрацювали і все, і пішли. Все, і що у нас виходить? Шукають роботу 0. Добре. Тепер по складам давай подивимось.
Ні, по складам, напевно, в мене буде стояти одна дівчина, яка іноді буде там виконувати якусь роботу, і нічого страшного, якщо їй будуть давати зарплатню. Я думаю, нормально. Лісопильню не чіпаємо. Ні-ні, ні в якому разі. Так, опції наймо. Міська рада. Ні, напевно, будівельників теж не чіпаємо. Будують і будують. Тачкарі. А ну давай подивимось, що у них тут. Ну, вони зайняті майже всі, крім 2 тачкарів. Нехай вони, напевно, ще будуть постачання для будівництва. Все ж таки поставлю знову. Якщо вони двоє не працюють, якраз вони будуть працювати. Так, ну все. Тут ми все налаштували. Тепер треба. Знаєте, що зробити? Соливарню. Я хочу, щоб була соливарня зараз. Соливарня є. Я перед тим, як зараз поставити соливарню, забув дещо зробити. В Балаклії продає камінь, викупити весь камінь. Укласти угоду. 97. Давай, привозь. І в цей склад камінчики будемо зараз. Так. Коноплі, кора, льон, медовуха. Серйозно? А що, каміння нема? Ага. Тобто каміння буде зберігатися ось тут, в торгівельному складі. А я думав, каміння можна якось в склад запхати. Зрозумів. Зрозумів. Тобто, поки я не відбудую кравецька. Ось, каменярня. Тобто, або якщо я побудую каменярню, тоді тільки буде там зберігатися цей камінь. Добре, я буду мати це на увазі. Давайте зараз соливарню відбудуємо. О, ага, ось зелененьке. Ось тут зелененьке. Ну, ось тут мене влаштовує. Давай повернемо. Угу. Дуже швидко будують. Дуже швидко будують. Іноді навіть не встигаєш налаштовувати. Ну, якби... Ну, ось так. Щоб більше було зелененького. Іноді не встигаєш розподіляти їх. Тобто навіть є деякі пусті хатинки. Так, тут є. Давай зразу зробимо пасовище для корів, яке буде знаходитись на ось цьому нерівному місці. Десь так. Ага, максимально до води можна зробити, але я не хочу, я там потім висаджу дерева. І десь ось так. Все. Зараз трохи відбудується. Все. Я потім ще гляну, дещо тут можна... коротше, я зараз подекорую. Декорації це моя. Я подекорую і продовжимо далі планування. Все, трохи подекорував, досить. Трохи налаштував місце, де є кладовище, потім його ще буду дороблювати, як тільки там буде збільшуватися це кладовище, може лісонасадження трохи збільшу. Десь там тут ще лавиці поставив, ще декілька дерев ось тут, не пам'ятаю. Коротше, по дрібницям ще пройшовся, добавив. Дивіться, що я хочу, напевно, зараз зробити. Мене бісить оце глинище, котре знаходиться, я його, напевно, зараз переміщу. І замість нього, як я і хотів, поставлю коваля. І коваль у мене буде виробляти металеві частини, а цей коваль буде виробляти цвяхи. Металеві частини, цей коваль, котрий буде виробляти, підлаштується під теслярню. У нас виходить теслярні, що вони працюють січень-лютий. Тобто коваля на січень-лютий працювати не буде, а за березень-квітень він якраз буде виготовляти певну кількість оцих металевих частин, щоб вони могли це налагодити. Тобто зробимо ось так. Так, я хочу це глинище перенести, давайте його перенесемо, глинище ось сюди. Зразу поставлю. Якраз тут як будівництво йде, тільки ось цей бік, давай. Все, глинище є, трохи пришвидшуюсь. Далі я хотів ось тут ще місток зробити. Зразу це зроблю. Поки не забув, занизько.
Ось сюди місток зроблю. Все, нехай вони місток ще будують. Потім, дивіться, я дуже довго думав, як бути з лісопильною. Наразі вона одна, я розширююсь в цей бік. І є два шляхи. Або ти ставиш ядку, закидуєш туди дрова, і вони тягнуть ці дрова бог зна куди. Я планував, що так і буде, але не знаю, слухай, ну, розширюватись можна ж і в той бік, вірно? І розширюватись можна і ось сюди доверху. І виходить, що краще, напевно, все ж таки ось тут ще одну відбудувати лісопильню. І ось цей схил зайняти лісом. Так буде не рівна поверхня, так буде набагато краще. Якраз буде поруч ліс, і воно, якщо будемо ось сюди розширюватись, він буде потихеньку все це забезпечувати. Тому робимо сюди ще одну лісопильню на майбутнє. Так, давай, напевно, я поверну тільки в інший бік. Ні, у мене там буде доріжка. Тому повертаємо її сюди. Є соловарня, лісопильня. Там запланував. Тепер декілька хочу ще хатинок. Хатинки. Ось ці місцевості. Ну, звісно, вони будуть з парканом, як завжди. І будуть вони йти навколо. Ну, я не знаю, слухай, вони будуть виходити. А якщо ось так? Нерівна поверхня. Нерівна поверхня. Будувати на воді неможливо. А десь я тут ставив, що можливо було це зробити. Може якось по-іншому повернути. Ану повернись. Я ж тебе тут ставив за лаштунками. Ага, ось. Ось так можна. Бач, яка тут нерівна поверхня, навіть не розумію, як мені зробити, щоб поставити тут. Ну, добре. Не буду поки там цей. Ось тут 100% у мене відбудуються ці будівлі. А, в мене ще немає, до речі, рибалка. Я і забув. Давай. Риболовня. Ось сюди. Як це так, я про рибалку забув. І зразу лагодження човнів поруч біля нього. О, риболовня, човнерня. Є. І ось тут ставимо хатки. Ну, якщо я приберу в майбутньому глинище, там можна буде хатку поставити, вірно? Вірно. Тоді давай відштовхнуть зараз від цієї будівлі. Щось вони там дуже швидко так будують. Відчувається, як налагоджено все. Я трохи не встигаю і вирішив дуже багатецько зразу запланувати. Давай, напевно, швидкість третю поставлю. Так, нерівно. Ось тут можна поставити. Все. 1, 2, 3. Більше поки не буду. Давай зразу заплануємо ось тут поле. Так, десь сюди. Спочатку, напевно, буде одне. Я тут хотів, щоб вони одяг зразу виробляли. 40. Десь 40 нехай буде і підіймається максимально 49, 50 сюди. І ось так. Ну, якраз. З деркачів прибув гонець. Давайте подивимось, що там можна з ним запропонувати. Ну, вугілля йому можна запропонувати. Давай вугілля і запропонуємо на 200. Купити можна в нього залізо, свині, теж коров можна купити, але трохи менше. Наразі вони мені... Нема там, напевно, сіна. Ну, зараз я подивлюсь. Запас сіна менше місяця. Тобто мені потрібно, поки зараз сушарки наповняться, потім цей, і тоді тільки вже займатися. Добре, не будемо поспішати. Нехай вугілля продадуть. Заліза укласти угоду. Ну, вапно можна купити, чому ні? Скільки воно буде коштувати? 600 воно буде коштувати.
вапно. Вапно це нормально. Так, 600 вапно. Сіль. Сіль ми будемо виробляти, тому поки не буду купувати. Сіль ми будемо виробляти, поки не буду купувати. Ну і все. Малина. Малину, до речі, можу продати? Продати малину не можу, тому що її нема. Так, тут ми завершили. Там ми зробили це, поки я не чіпаю. Ми потихеньку підбираємося вже до ферми. Зразу, напевно, слухай, як тут налаштувати цю ферму? Зразу на таке велетенське майбутнє. Зробити тут поруч склад. Це я буду коноплі тут висаджувати. Вони з конопель будуть, або льон буду висаджувати. Ткальню треба поставити. Склад, ткальня. І потім кравецька вже буде поруч. Тобто 3 будівлі, оці всі поруч у мене будуть. Давай почнемо зі складу, а потім мене заплановано вже стільки. Зараз, як будуть йти багатецько людей, не буду знати, куди їх дівати. Головне, що їжа поки є. Так, ось тоді я ставлю тут склад поруч. Може не в той бік? Ні, все вірно, ось сюди, потім ось тут кравецька. Тобто не кравецька, а ткальня у нас буде. Так, повернись. Ось тут я її поставлю, щоб зразу було... Так, не хочу вона, треба вирівняти. Вирівняти. Ось так, вирівняю. Ага, і поставимо. Є. Будівництво дерев'яний. А, це те, що я роблю. Я думав, будівництво дерев'яний міст вже завершено. Як це вони так швидко. О, все вірно. Тут, що у нас виходить? Вони принесли сюди льон або коноплі, потім перетягли все це в склад, поруч стоїть ткальня, ткальня зі складу або з ферми бере продукцію ту, котрої потрібно, робить тканину і зразу давай зробимо кравецька робітня, і з тканини зразу у нас буде вироблятися одяг. Так. Ось так. Ставимо. Є. І накопичення мені потрібно зробити, щоб було цього. Тканини. Тканини, накопичення, склад. Зачекай, склад. Я ось не пам'ятаю, в який... Я зараз можу ще перепутати. Який склад, що зберігається, є такий. Так, коноплі, все вірно. Так, тканина в цьому складі зберігається, тому його і плануємо. Угу. І ось так іще. Певно, поруч тканина буде знаходитись. Зробимо його, знаєте як, буде зберігатися тканина і одяг. 50 на 50. 5 тисяч тканини буде і 5 тисяч одягу буде. І вони будуть швиденько все це виробляти. І тепер все це треба наповнити хатками. Хатками. Треба, щоб це відбудувалося, а потім вже наповнювати. Зараз ще раз сюди повернусь. О, відбудувало вони вже цей. Щось мені підказує, що будемо ми налаштовувати підприємство вже в наступній серії. Певно, там вже затягнув дуже довго. Дайте, зараз я за лаштунками ось тут виставлю хатки, як я хочу. І налаштуємо зразу свинарник. Все, поставив я хатинки, там, де і хотів. Ось тут. Ось так вони будуть виглядати. Коротше, дивіться, скільки я запланував на будівництво. Я вам приближу. Дивіться, скільки будівель. Я не знаю, це, напевно, 10 або більше будівель. Будуть вони ще довгенько відбудовуватись, чи ще Коваля не відбудував, котрого хотів. Вийшла серія «Суцільне планування». І, до речі, все файно працює.
І ж дуже швидко вони будують, дуже швидко будують. Наразі у нас 99 населення, майже 100, і наявних місць житло 7. І ще відбудується там 7, тобто 14, майже 15 хатин буде вільних, капець. Потім ще молоко піде, і сир піде, і сало, і м'ясо. І питання тепер зовсім скільки буде в них їжі, щоб вони все це споживали, налаштуємо. Дивіться, налаштування я, напевно, перенесу вже на наступну серію, тому що якщо зараз ми почнемо купувати корів, і чогось мене зовсім вилетіло. Літо, тобто не літо, весна, вони ж підуть на пасовище і там вже будуть їсти все, що завгодно. Вірно? А я чомусь подумав, що літом їм потрібно сіно, так що купимо зразу коров, купимо зразу 2 цих, ну це вже в наступній серії, купимо зразу кнура і свинью. Ну і все, і будемо їх налаштовувати, дивитися, як. Потім можна буде ще вола купити на солеварню, щоб сіль була, да налаштувати, поки це все будується. Потім ось тут поставити, щоб вони каміння збирали. І нормально, я думаю, все буде. Так що дякую тобі за перегляд. Вибачай, що не встиг все зробити, але ти знаєш, я все налагоджу, все буде добре. Наразі в нас все добре працює, все дуже швидко працює. Тобто люди прийдуть, і все, можна сказати, запрацює ще швидше, ніж було. До побачення.